Замість Київського кургану 5-го сторіччя до нашої ери тут тепер лише розритий котлован. Ви представте, що насип 12 метрів. Скільки десь приблизно? Ну, 10 точно, може більше. 15, так. Да. Они же вчера при полиции говорили о том, что они зарывали, они разрывали. Про те, що невідомі намагаються пограбувати пам'ятку історії, місцеві та археологи дізналися завдяки анонімному дзвінку. Прибули на місце і побачили котлован, важку техніку, кар'єрний бульдозер та екскаватор. Поруч був розбитий польовий табір, в якому мешкало щонайменше 20 людей. Негайно викликали правоохоронців, але від найближчого відділку поліції до кургану більше години. Тож правопорушників поліцейські вже не застали. На місці події невідомих осіб, які здійснювали, не зафіксували. Але техніку працівниками поліції вилучено. Вона зберігається з метою подальшого її арешту. Згодом з'ясувалося, що роботи тут велися ще з липня. Місцеві поліцію вже викликали і там навіть розпочали кримінальне провадження за статтею «Наруга над могилами». Але особи чорних археологів невідомі і досі. В принципі, ми не можемо підозрювати, тому що люди на спілкування не йдуть ніхто. Ми думали, що співробітники міліції все-таки хоч виявлять хазяїв техніки. Але на даний час не виявили. Поруч із курганом невеличке селище Скобелеве. Місцеві говорять, невідомих на дорогих автівках неподалік від пам'ятки історії помічали вже давно. Але цікавитися, хто саме і що там робить, не наважувалися. Адже разом із чорними археологами були приватні охоронці. Війна пройшла, німці нічого не тронули, а тут все розкурочили. Не знаємо, хто і що. Якби були вони настоящі археологи, вони б знімали шар за шаром, кожен шар описували. А це чорні археологи. Вони риють, як що захотіли, то й риють. Чому саме цей курган привернув увагу чорних археологів, зрозуміло. Адже за радянських часів його позначили як так званий царський. Він належав до унікального вісунського ланцюга курганів. І це єдина така археологічна пам'ятка на території Миколаївщини. Тут ховали вельмож та царів, ховали їх з коштовностями, тому археологи, ну, тобто крадії, які тут розробляли, вони знали, що вони роють. Шукали поховання з київського царя чи цариці. Саме в таких курганах по всім археологічним показникам було знайдено саме пектора. Чи встигли чорні археологи щось викрасти з поховання, поки невідомо. Однак місце незаконних розкопок під охорону так і не взяли. Слава Станіславська, Микола Стебнів, Миколаївська область, 5-й канал.